Щодня з 9 до 22 години понад сотня нацгвардійців патрулює парки, сквери та прибережні зони Дніпра. Хлопці контролюють, як мешканці дотримуються правил карантину. В кожному парку міста Дніпро несуть службу нацгвардійці. На кожному вході офіційно, де вхід, вихід в парк, знаходяться наші пости, де наші військовослужбовці попереджують громадян про те, що відвідування парків заборонено, що це вимога уряду, що треба утриматись зараз від прогулянок в громадських місцях. Виняток – прогулянки з домашніми улюбленцями. Головна умова – одна людина, одна тварина. Дніпрянка Анна зі своїм собакою виходить на прогулянку парком двічі на день. Каже, карантинні правила знає. Задля власної безпеки вдягає маску та рукавички. От ми вигулюємося в парку з дотриманням усіх норм. У мене є маски, є рукавички, все є. Ошейник є, повідок є. От і ми сам на сам гуляємо. Маска – обов'язковий атрибут у громадському місці. Вдягати її слід у під'їздах, переходах, зупинках, медичних установах, ринках і в тих же парках. Захисний засіб запобігає можливому інфікуванню оточуючих. Проте, схоже, не всі дніпряни це розуміють. Я отак вийшов, я на тренування. Добрий день. Соблюдайте карантин, пожалуйста, одягайте перчатки. Хорошо, не всього хорошого. Крокує забороненою територією і пані Ірина. Проте їй можна, бо працює в акваріумі, що розташований у парку. Та в нацгвардійців до жінки все ж є зауваження. Резинні рукавиці теж з собою потрібно носити. Ну там внутрі є. Надягайте їх краще постійно, для вашого здоров'я. Ще одна обов'язкова карантинна умова – мати при собі документи. Так можна перевірити, чи маєте ви перебувати на самоізоляції або ж в обсервації. А у випадку порушення правил – і покарати. Якщо ми бачимо якісь правопорушення, ми стараємося провести з людьми просто профілактичну бесіду, пояснити їм, що згідно постанови Кабінету міністрів, вони мають дотримуватись карантинних заходів. Тобто будь-які порушення закону в цей особливий період в нашій країні ми маємо попередити. Якщо люди реагують не так, як потрібно, для нас ми викликаємо працівників поліції. Працівники поліції складають адміністративний протокол за порушення карантинних заходів. За порушення правил карантину – штраф 18 до 34 тисяч гривень, а може бути і кримінальна відповідальність. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».